Вітаю, друзі! Найгучніші новини, інциденти та сенсації просто зараз у зірковому спорті. У студії Олександра Кучеренко. Дивіться сьогодні у випуску, що зробив футболіст із фанатом у Німеччині, як Неймара затоптали у Марселі та чиїх сестер побили в салоні у Парижі. Ми готові розповісти найсенсаційніші новини, а ти готовий і заряджений перемагати? Темпері матчуа грають вони, перемагаєш ти. Починаємо! У Німеччині футболісту після матчу зірвало дах. Захисник Гамбурга Тоні Ляйснер накинувся на вболівальника Дрезденського «Динамо». Почувши викрики, гравець піднявся на трибуну, схопив фаната за шкірки і повалив на сходи. Що було б далі, невідомо, якби не інші вболівальники. Вони прогнали футболіста з трибуни. Як стало відомо, фанат викрикнув йому: «Сподіваюсь, що твоя дружина втратить дитину». А вона саме вагітна, тому Ляйснер і не стримався. А сестер зірки Манчестер Сіті Ріяда Мареза побили у їхньому салоні краси, повідомляє The Sun. Інцидент стався в Парижі після того, як одна з клієнток відмовилася платити. До салону під'їхали три автівки. З них вийшли 12 чоловіків, і вони розгромили заклад. Одну із сестер футболіста намагалися задушити. Били не лише їх, а й інших співробітників. Чому атакували салон, невідомо. Це було не пограбування. Можливо, хтось хотів помститися саме футболісту. Не стихає скандал у Франції. Фанати Марселя біля клубного магазину кинули на підлогу футболку із зображенням Неймара і витирають об неї ноги. Так вони відреагували на бійку під час матчу ПСЖ Марсель. Нагадаємо, Неймар накинувся на суперника Гонсалеса. Бразилець заявив, що той назвав його мавпою. В результаті обох гравців дискваліфікували на кілька матчів. Таких випадків у футболі вистачає. А зараз ми представимо вам топ-3 інциденти між гравцями та тренерами в історії футболу. На першому місці сварка Бекхема та Фергюсона. На другій сходинці – бійка Балотеллі та Манчині. І на третій – конфлікт Ібрагімовича та Гвардіоли. Подробиці в сюжеті. Це була просто бомба, яка вибухнула у футболі. Зірка Барселони Златан Ібрагімович заявив, що у його не менш зіркового тренера Пепа Гвардіоли немає яєць. Це ж уявляєте, як швед ненавидів свого наставника, що опустився так низько. За що? Кажуть, за те, що Гвардіола на передній план ставив Мессі, а Ібру недооцінював. Звісно, що образив Ібрагімович тренера не тоді, коли працював під його керівництвом. Це було б самогубством. Про це він написав вже через роки у своїй автобіографії. А це фото бачила вся планета. Просто на тренуванні Манчестер Сіті Маріо Балотеллі схопив свого тренера Роберто Манчині. Бійку бачила вся команда. Скандального гравця і наставника хлопці розборонили. Втім, для футболіста це був кінець його кар'єри у англійському гранді. Згодом його продали. Як тренер Манчестер Юнайтед Алекс Фергюсон у Бекхема бутсу жбурнув, майже ніхто не бачив, але фото із синцями на обличчі практично увесь світ облетіло. Коуч у роздягальні не стримав емоції після поразки лондонському Арсеналу, сказав кілька неприємних слів гравцю, той йому відповів і полетіло взуття. Навіть у легендарного Фергюсона нерви не залізні. Гравець київського «Динамо» та збірної України Олександр Караваєв одружився. Вже вдруге. Обраницю звуть Інна. Вона, як і футболіст, має доньку від попередніх стосунків. Нова дружина Караваєва займається розробкою власної лінії одягу. Маємо суперновину. Відтепер Кріштіану Роналдо пов'язаний з Україною. Спонсор нашого показу «Темпері Матчуа» почав співпрацю з Туринським «Ювентусом». Разом з чемпіоном Італії і його командою вони планують реалізувати багато крутих проєктів для вболівальників. І це ще не все. Відтепер «Темпері Матчуа» представлений і в одному з найкрутіших чемпіонатів планети – англійській прем'єр-лізі. «Темпері Матчуа» стала офіційним партнером команди «Лестер Сіті». Символіка бренду вже представлена на формі клубу та їхньому стадіоні. Реалізовуйте власні цікаві проекти і ви, друзі. А ти готовий і заряджений перемагати? «Темпері Матчуа» грають вони, перемагаєш ти. Дивіться «Зірковий спорт» вже за тиждень о цій же порі. Зустрінемось!